Ранок п'ятниці міг би порадувати військовослужбовців такою кількістю уваги від жіночої половини людства. От тільки цього разу візит жінок став неприємним епізодом. Матері, дружини, сестри бійців прийшли із незручними запитаннями. На їх період припав найтяжчий період. Це постійні обстріли, це Дебальцевський котел, це зима, морози, слякоть, жара. Чому наших не відпускають в відпуск? У мене муж за рік був в відпустці один раз, 13 днів, в февралі місяці. Чоловічий організм способен витримати такий длительний період стресової обстановки, без відпочинку, в бойових умовах. Дружина бійця каже, відсутність відпусток командування пояснює недостатньою кількістю особового складу для заміни тих бійців, яких мали б відпустити на тимчасовий відпочинок. Вже не кажучи про те, що хлопці відслужили рік, тож за законом настав час демобілізації. Проте повернення додому відклалося. Жінки стурбовані, незрозуміло, коли ж вони дочекаються рідних. На ім'я командування рідні бійців склали колективне звернення. Мы обращаемся к 17-й танковой бригаде с таким вопросом. Мы хотим, чтобы она установила точные сроки демобилизации, так как на данный момент нет еще ни одного списка, боец не введен в курс, когда и как их будут демобилизировать. Второе, что мы хотим у них узнать, если, как они нам обещают, демобилизация будет проводиться в сентябре месяце, мы хотим, чтобы они нам разъяснили, они смогут это успеть. Демобілізувати всіх бійців, так як це третя хвиля, ми знаємо, це була найбільша хвиля, наскільки це можливо. На даний момент ніяких ясностей, коли нам чекати наших близьких, немає. Рідні озвучили ще багато проблем, які, м'яко кажучи, дивують. Адже в усьому світі захисник батьківщини, військовий – це почесне звання, і ставитися до цих чоловіків мають відповідно. Усі вони заслужені герої сучасної, неоголошеної, але все ж таки війни. Комусь за рік ніяк не видадуть посвідчення учасника бойових дій. Іншим вручили списки речей, які вони мають повернути до частини, коли звільнятимуться, без урахування того, що за такий проміжок часу у нескінченних боях від виданої форми мало що лишилося. І хлопці не ходять роздягнені, здебільшого завдяки волонтерам. Ще ті ж вафельні рушники, які в польових умовах за рік своє відслужили. Повертати – нічого. А за неповернення майна бійцю загрожує штраф, кажуть жінки. Обурень чимало, як не прикро, вони здебільшого справедливі. Зустріч із командуванням частини відбулася, як і планувалося, хоч і на емоціях. Посилаючись на військову таємницю та режим секретності особистих даних військовослужбовців, нашу знімальну групу на зустріч не запросили. Але, як нам вдалося довідатися, рідних бійців запевнили – демобілізація у 17-й танковій бригаді пройде з 3 по 30 вересня. Із запитаннями, чому не в серпні, як то мало би бути, порадили звертатися до Генштабу. Тож дружини та матері бійців мають намір писати колективне звернення ще й до Генерального штабу Збройних сил та президенту України. У 10-денний термін у частині обіцяють графіки демобілізації. А щодо речей, рекомендували писати рапорти, з якими потім розбиратимуться. Жінки переконують, їхнім близьким на фронті стало мужності протистояти ворогові, тож і у них вистачить сил таки домогтися справедливості.